Ну, это понятно. Просто ощущение вот этого дежавю, того, что происходит, оно совершенно шизофреничное. Я даже ничего практически не комментировал, потому что это очень сложно комментировать. Для меня, по крайней мере, поскольку я в России, ну, мы тогда не знакомы были, но и тем не менее на суды ходил там и что-то делал в защиту за освобождение Надежды Савченко. И здесь какое-то такое у меня ощущение, у меня нет сформировавшего даже мнения по этому поводу, потому что я хотел с вами разобраться, чтобы вы сказали то, что вы думаете об этом и о деле как таковом, и о политическом его смысле. Вер, вот как вам кажется, Надежда знала, на что она идет, когда она высказывала такие радикальные мысли? Я так понимаю, что ее позиция – это отрицание существування заговора. Правильно понимаю? Ну, це навіть не її позиція, це позиція здравого смислу. Тому що там наша Генпрокуратура не перестає дивувати сюрпризами, там, ляпи. Якщо вже монтуєте, то монтуйте до кінця. Там в співрозмовників в Наді, в Рубана проскакують слова, які вказують на те, що люди знали, що їх пишуть, або знали, що це просто гейтс-рум. Тому що не секрет, що кожна країна НАТО має гейтс-руми, де прораховує ризики. Ось сідають експерти, військові з різних структур і розподіляють ролі, і починають там, а якщо нападатиме з того, і з того, і з того. Тобто, і якщо це записати і сказати, що ці люди чинять заговір, то, в принципі, це буде більш схоже на правду, ніж те, що зробили з Надією. Тому вона розуміла, що вона була попереджена. Це я чітко пам'ятаю, знаю. Ми розуміли, що до неї підбираються. Ну, кого не куплять, того вб'ють. Вбити надто резонансно, треба дискредитувати. Дискредитувати не виходить, треба йти на радикальні методи. Я це все говорю про діючу чинну владу. Які радикальні методи? Треба доказати, що вона терорист від Путіна номер 1. Ось зробили мультик і показали.